марафоні працює команда Суспільно новини у студії Євгенія Гарков, жестовою мовою Ірина Сколотова перекладає. Російські війська перебувають на відстані за 30 кілометрів від Харкова, але окупантам буде важко захопити місто, оскільки вони не створили стратегічного резерву для цієї мети. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Атакою на Харківщину росіяни намагаються стримати наші контрнаступи на інших напрямках. Про таке Суспільному сказав голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Послухаємо. Завдання, яке ставилось перед російським командуванням і російськими військовими, ставилося в тому плані, що перш за все відтягнути наші резерви, ресурси. Коли з'являється додаткова точка ведення бойових дій, працюють стандартні протоколи. Військові, які вимагають, окрім того, що, скажімо, війська, які задіяні безпосередньо на полі бою, мають обов'язково мати резерви. І от, власне, коли з'являється там додаткова лінія в межах там 10-20 кілометрів, в залежності від задуму, звичайно, що на цьому напрямку, окрім військ, які безпосередньо задіяні лінійно для ведення боїв, паралельно створюється ситуація, коли потрібно мати резерви, коли потрібно посилювати логістику, поставку. Після вчорашньої активізації, нагадаю, на Харківщині йдуть бої проти спроб російських окупантів наступати та просуватись вглиб території України. В напрямках населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області продовжуються наші контрудари. Ворог застосовує піхоту і техніку, також тривають бої за населені пункти на прикордонні, що перебували фактично в сірій зоні. Це Стрілеча, Пильне, Борисівка, а також в районі Олійникова та Огірцеве, повідомляють на сторінці Генштабу у Фейсбук. Нагадаю, напередодні близько 5-ї ранку окупанти намагалися прорвати лінію оборони в Харківській області. Українські військові атаку відбили і спрямували сюди додаткові резерви захисників, повідомили на сторінці Міноборони Фейсбук. Яка зараз ситуація на цьому напрямку, Суспільному розказав депутат Харківської обласної ради Олександр Скорик. Послухаємо. На сьогодні ситуація контрольована. Те, що ми маємо інформацію від військових, то запал їхній о півночі вже пропав. І залишилась тільки постійна робота кабами по нашим військовим. Дуже багато. Ми прямо вчора перебували практично 14 годин, перебували в стані повітряної тривоги. Йдуть позиційні бої в районі Вовчанської громади, населені пункти Плетенівка, Гатище. Там теж наші військові говорять про те, що ворога буде відкинено на їхні позиції на минулі і буде його розбити. Зброя з попереднього пакету допомоги від Сполучених Штатів вже на позиціях українських військових. Про це журналістам повідомив координатор Ради національної безпеки США зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. За його словами, нині Пентагон працює над тим, щоб доправити решту озброєння і техніки. Йдеться і про ту, що увійшла в новий пакет допомоги. Досягти швидких поставок вдалося завдяки розміщенню військової допомоги заздалегідь на складах Європи. В цілому ж від початку повномасштабного вторгнення Росії США надали Україні тільки військової допомоги на понад 50 мільярдів. Ця інформація стала відома напередодні з довідки Пентагону, де зазначений фактичний перелік. На Бахмутському напрямку окупанти не полишають спроб прорвати оборону українських військ, атакують по кілька разів на день. Про таке Суспільному розповів Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал Хоружного Данкевича. Такий напрямок, як між Богданівкою та Іванівською безпосередньо на часі Яр, готує штурмові такі групи безпосередньо із своєї еліти, це із повітряно-десантних військ, і буде продовжувати, я так розумію, з більшою напругою, з більшою кількістю штурмувати наші позиції, застосовуючи безпосередньо як особовий склад, так і механізовану компоненту. Ну, а зараз далі сюжет про ситуацію на прифронтовій території, про населений пункт, де проживають наразі 70 людей. Мова йде про селище Ставки Лиманської громади Донеччини. До війни тут проживало 803 людини. Населений пункт був 4 місяці окупований і розбитий російськими військами. Після деокупації тут відновили електропостачання, жителі ремонтують свої будинки власноруч. Як нині живуть, Анастасія Галасюк розповість.
Квіти миру – так називає їх місцева жителька прифронтового селища Ставки Лиманської громади Олександра. Сьогодні її подвір'я має такий вигляд. Город, на якому вирощує овочі та квіти. Будинок, який відновлювали власноруч. Рік тому тут все було розбите, розповідає жінка. Все побито було, все вікна, все порозбивано. Ось дивіться, що могли, ще красили, пофарбували, що можна було, як можна було, так і сохраняли. І ми дорожимо цим своїм усім, дорожимо. Воно рідне, своє. Жінка з селища під час активних бойових дій не виїжджала. Оце моя квартира була. Це ми сиділи тут, у підвалі, із котами, з собаками, як вони боялися, як вони за нас ховалися. Оце я тут переживала, хто там тоді їв. Ми повилазили з погрібів усі, з підвалів на 15 кілограм усі похудали. Сусіди роз'їхалися, каже жінка. Селище розбите, роботи немає. Люди працювали, консервний завод у нас був, школа, почта, ну все в нас було, ну все. На дворі запаси води привозять технічно з лимана, бо водопостачання немає. Після звільнення відновили електропостачання. Не так. Це не одна стріляє, так що ми вже знаємо, одна з до нас. Кішка Маша вже вибухів не боїться, каже Олександра. 66-річна Тетяна повернулася після деокупації. Її будинок теж був пошкоджений обстрілами. Вікна закрили плівкою, відремонтували дах. Тетяна каже, продукти привозять, гуманітарна допомога. Овочі вирощують на городі. Тут у нас картопля посаджена. Ото. Це цибуля. Морковка я пересіяла, вчора би не зійшла. Селище Ставки було окуповане російською армією 4 місяці. У вересні 2022-го Лиманську громаду звільнили Сили оборони України. 430 будинків, всі пошкоджені обстрілами, 37 повністю зруйновані. До повномасштабного вторгнення тут жили більше 800 людей. Зараз 70, повідомили в Лиманській військовій адміністрації. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас. Його знайшли, коли він їв сніг, тепер живе за кордоном в Нідерландах. Там пес Супчик знайшов родину. Супчиком його назвали в притулку у місті Знам'янка Кіровоградської області, а звідти його забрали нові господарі і назвали Баунті. Пес має інвалідність, але це не вплинуло на бажання забрати собаку, розповіла його господарка Тетяна Єрьоміна. Як живе Баунті за кордоном, Олена Жикалова розкаже. Цей пес Баунті з притулку у місті Знам'янка Кіровоградської області переїхав до Нідерландів. Там він живе місяць. Його господарка Тетяна Єрьоміна показує відео з прогулянок. Баунті має інвалідність, він не відчуває задні лапи. Я побачила його в інстаграмі, ну я слідкую за сторінкою Деабу Знам'янка і за іншими також притулками. Я просто побачила цю собаку і я не знаю, я впізнала в ньому свого. Показала своєму партнеру, чоловіку, і ми спочили, він був згоден зі мною. Собаку знайшли взимку біля магазину. Він їв сніг, розповіла директорка Знам'янського притулку Богдана Стоян. Така купа снігу там була, трошки як відкидали, мабуть. І він той сніг їсть, і кажу, боже, голодний, давай забирати. Я знову до нього, він ричить. Кажу, що ж таке? І він починає тікати, і він не може підняти задню частину тіла. Собаку забрали у притулок і почали шукати господарів. Виявили у нього дві кулі, я так розумію, пневматична зброя. Перша лікарка нам сказала, що там куля дуже близько до спинного мозку, і її витягати немає сенсу, бо тому що можна зробити ще більше шкоду. Перед тим, як забрати собаку за кордон, зробили йому необхідні щеплення та документи. Оплатили дорогу, каже Тетяна Єрьоміна. Витратили 34 тисячі гривень. Говорить, забрати його їздили автівкою в Польщу. Туди його привезла працівниця притулку. Ми розуміли, що злапана проблема, і ми вже замовили одразу до його приїзду візочок. Богдана Стоян каже, за 5 років роботи притулку тварину з інвалідністю за кордон прилаштували вперше. Усього в притулку живуть 30 котів і 20 собак. Утримують їх за гроші благодійників. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. «Укрпошта» продаватиме на аукціоні посилки, які не забиратимуть з відділень.
Про це пишуть на сайті компанії, мовляв, це міжнародна практика. Мова йде про відправлення, які люди не збирають протягом півроку. Якщо такі не забрали, посилка може бути продана на майданчику Прозоро. Лоти будуть продаватися цілими палетами, в яких буде до 100 випадкових пакунків. Всі посилки будуть не розпакованими, без адресної інформації. Початкова ціна за кожний такий лот – 10 гривень. Працівники Укрпошти брати участь в аукціонах не зможуть. На цьому у мене все.